Власне кажучи, ці дві книги, вони є певним продовженням, так говорив Вуйко Дезьо, і стосуються нашого життя, в принципі, проблем щоденних, з якими стикається людина. І книжка «Імітація», вона присвячена обставині надзвичайно складній і надзвичайно болючий, тому що в мене таке враження, що люди невірно визначають сенс свого успіху, а відтак невірно будують версії свого життя. А причини в цьому об'єктивні, що я намагався пояснити. Фактично, свою уяву про успіх людина робить у такому умовному трикутнику супероснов. Хочу, можу, маю. І нинішня людина попадає в ситуацію, коли її хочу зманіпульоване, коли її можу нав'язане ззовні, а відтак те, що вона отримує, те, що вона має, воно нікчемне. І фактично життя людини перетворюється на імітацію життя, тому так книжка і називається. Причиною узагальнюючої, мені здається, я знайшов у визначенні цивілізація примусового обміну. Фактично людина постійно знаходиться в стані обміну. Або коли вона щось купує чи продає, це обмін з ринком. Коли вона з кимось домовляється або погоджує спільні дії, це сектор суспільства. І коли вона визначає, конституює себе, це коли вона спілкується, легалізує себе, коли вона спілкується з державою і бюрократією. Оце є фактично три таких сектори. І якщо проаналізувати щиро всі ці взаємини людини, вони на кожній цій трансакції ми побачимо нав'язану чиюсь волю. Тобто фактично люди вже не вибирають, люди перестають розуміти, що ж вони насправді хочуть, і тому те, що має, не приносить їм ні задоволення, ні втіхи. Оце я називаю втратою міру буття. І наступна книжка моя «Етюди Скрипаля з борделю» має під назву «Цивілізація примусового обміну». Який вихід з цієї ситуації? Ну, власне, я його в першій книжці заявив. Добра справа і добре слово. Люди не повинні забувати говорити добрі слова. І робити добрі справи – це найперше. І як Вуйко Дезьо казав, що якщо ти не приймеш волю небес, то ти підкоришся волі людей. Тому потрібно дбати про себе і плекати небес. А всім бажаю світла в хаті. Сьогодні взагалі розпочинається новий проєкт, присвячений інтелектуальному життю нашого міста. І я вважав, що найцікавішим для чернівецьких інтелектуалів саме в цей момент буде знайомство з Валентином Івановичем Ткачем, з тим, хто не знайомий ще з його творчістю, хоча багато чернівчан його знають як автора «Української правди», «Зеркала тижня». Чимало людей вже читали його роботу, так говорив Вуйко Дезьо, і наступні його твори. І от ця розмова, як я думаю, вона спонукає чернівецьких інтелектуалів, а ми сподіваємося, що саме представники цієї верстви будуть присутні на нашому, на нашій зустрічі. Саме оце повинно спонукати нас до нових дискусій, до обговорення нашого життя. Ну, що мене насамперед в
книгах Валентина Івановича приваблює. Це відсутність тупого провінціалізму, характерного для багатьох із нас. Я скажу, для багатьох із нас, що тут не розглядається проблема вузенька, там, скажімо, вулиці, міста, навіть держави. Це проблеми, які стосуються сучасного людства, причому ставляться вони значною мірою по-новому. І от я, власне, і хочу сьогодні почути думки різних людей з цього приводу, і думаю, що розмова мусить бути серйозною. Я відразу хочу попередити потенційних читачів. Це не казки. Це щось середнє між літературою спеціальною філософською і художньою. Для того, щоб сприйняти ці речі, треба самому дуже багато думати. І я знаю багатьох людей, які починали читати, відкладали, потім поверталися. І тільки після якихось серйозних змін в їхньому житті вони починали розуміти те, про що написано Валентином Ткачем.